У Тернополі попрощалися із загиблим захисником Миколою Погорілим. Процесія з тілом бійця пішла від дому печалі до Миколинецького цвинтаря. Він став на захист України, не на мить не сумніваючись у правильності власного рішення. Він залишив позаду своє цивільне життя, щоб виборювати для України свободу і незалежність. Але, на жаль, на цій війні гинуть найкращі. Віддають своє життя за Україну, за спокій наших дітей і родин, за мирне життя майбутніх поколінь. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Старший солдат Микола Погорілий був оператором самохідного артилерійського взводу. Він загинув 4 вересня на Курщині, розповів офіцер об'єднаного міського територіального центру комплектування Федір Приступа. Загиблому захиснику було 39 років. Попрощатися з Миколою Погорілим прийшов Василь Кузик, зв'язковий 51-го курення юнаків імені Святослава Завойовника Тернопільського пласту. Власне, в цьому куренні юнакував Микола. І, власне, він в цьому куренні прийняв пластову присягу тут на могилі січових стрільців 25 років тому. Ну, був юнаком, який знав чар пластування, любив природу, любив, як розказуємо, квіти, любив взагалі мандрівки. Коли почалося АТО, він туди й пішов, і фактично він той час постійно присвячував себе військовій справі, захисту України. Василь Кузик розповідає, батько Миколи Погорілого також був військовим. Він загинув в Афганістані ще до народження сина. Військові професія – це вже було почесно завжди в їхній сім'ї. Побратим загиблого Олександр Тіунов розповідає, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Микола Погорілий знову вступив до лав Збройних сил України. Разом чоловіки 3 роки воювали на Донбасі. Разом жили в одній хаті, виконували одні бойові поставлені задачі. Я був командиром в Миколи, він в мене був моїм помічником. Людину, як характеризувати, людина була доволі весела, добра, щира. Саме найголовне, що він більше думав про колектив, про друзів, ніж думав про себе, про сім'ю. Кожен вечір старався подзвонити до мами, до сина. Олександр каже, восени планували з Миколою разом приїхати у відпустку. Коли Микола Погорілий загинув, вони були на різних напрямках. Командири написали смс-ку, що Микола загинув. Мені не повірили спочатку. Потім я давав товаришів, вони кажуть, да, дійсно, під час виконання бойового завдання ворог наніс просто артилерійський прицільний вогонь. І Миколу зацепило осколком, несумісне було з життям. Ми будемо продовжувати цю нашу справу. Ми мусимо добити це все до кінця, щоб ми вернулися з перемогою. Поховали Миколу Погорілого на Алеї Героїв у Тернополі. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.